Доброго вечора. З вами програма «Ремарки». Кореспонденти телеканалу «Р1» протягом тижня працювали у найвіддаленіших точках Харківської області для того, щоб показати справжнє життя людей без цензури та прикрас. Життя в Україні з кожним днем набуває все більшого політичного забарвлення. Близяться вибори. І кандидати, не дивлячись на карантин, готові на все, аби завладіти симпатіями виборців. Чи завжди дії політиків направлені на користь людям під час виборчої кампанії? Виявляється, що ні. У Балаклійському районі чиновники не гребують навіть самими брудними технологіями, аби після виборів поставити своїх людей на значущі посади. Децентралізація в дії. Неабиякі пристрасті розгорнулися в Веселівській громаді, що на Балаклійщині. Політика там так би і могла залишитися політикою, якби в цьому фарці не використовувала людей. Але трошки історії. До складу Веселівської територіальної громади входять 8 населених пунктів. Села – Весела, Новоселівка, Українка, Нурове, Крючки, Теплянка, Слабунівка та Пазіївка. Села зовсім невеликі. Всього в громаді і 2000 жителів не нарахуєш. В основному це літні люди. Села бідні, підприємств немає. 5 років тому піднімати громаду взялася Наталя Остапчук. Молода, енергійна, охоча до роботи жителька громади. Було б дуже багато позитивних зрушень. По-перше, найголовнішим я вважаю те, що за період, за 5 років, жодного об'єкту інфраструктури на території всіх цих населених пунктів Веселівської сільської ради не було зачинено. Не було зменшено і зроблено щось негативне. Ми навпаки розбудували свої території. У нас сьогодні є об'єкти, які збудовані з нуля. Працювала голова сільської ради, та після зміни керівництва району на представника президентської команди все пішло шкереберть, говорить Остапчук. А причину вбачає в тому, що сама жінка не забажала вступати в З-команду. І тут почалося. Пані Наталія каже, що без її відома з подачі голови району Віталія Карабанова влаштували зібрання громади. Місцеві думали, що з приводу зниження рівня води у колодязях сіл. Втім, жодного відношення до справжніх проблем населеного пункту це зібрання не мало. Головна причина зборів, переконана Наталія Остапчук, дискредитувати її в очах людей. Ми зв'язалися із головою району і дізналися, в чому ж причина конфлікту. Там займаються спеціалісти, комісія зібрана по обращенню жителів Новосіла. Там люди обурені по земельним паям, тому що використовуються чи головою сільської ради, чи представниками сільської ради, чи родичами, там, я ж не знаю, там правоохоронці будуть з'ясовувати це питання. Сам голова району в минулому правоохоронець і повинен мати чітке бачення ситуації. Натомість він направив своїх людей розпалювати ворожнечу в громаді, каже Остапчук. До речі, люди дійсно прийшли з інших питань на зібрання. Конфлікту немає, це людям щось заплатили. Який конфлікт? Я вам казала, підіть зніміть те, що зробили за 5 років. Дорога в нас, школа, ремонт, церква, в нас є, слава Богу, люди моляться. Світ є на службах. По 6 селах важко щось робити. А що робиться, це якийсь конфлікт непонятний. Комусь не зрозуміло, проте, за словами очільниці громади, тут суто політика. Мовляв, новій владі потрібна своя керована людина на місці. При цьому сама Наталія такою людиною бути відмовляється. Теперішній владі не потрібні сильні лідери, розумні лідери. Їм потрібні керовані люди, які будуть виконувати їхні команди, вказівки і так далі. Інше питання, в якому намагаються звинуватити Остапчук, що вона начебто не відреагувала на те, що в Веселівській школі зникла ґрунтова вода прямо перед початком навчального року. Ну там ушла там вода з колодця, да, ушла. Ушла вода з колодця, і 2 тижні не могли зв'язатися з головою сільської ради. Вона чи на відпочинку була, чи відпустці, я не знаю, де вона була. Ніхто не мог її знайти, на телефоні зв'язку вона не відповідала. Тоді до мене звернулася керівник відділу освіти з проблемним питанням, втрутилися, зробили воду там.
При цьому голова Балаклівського району Карабанов запевнив нас, що школа і садочок знаходиться на балансі Василівської ради, і саме її керівник мав вирішувати проблеми із водою. Добре, заходимо на сайт школи і бачимо, що заклад знаходиться на балансі бюджету Балаклійського району. Тож виходить, що Карабанов не знає, що знаходиться в його безпосередньому керуванні. Нещодавно із робочої зустрічі у нас був голова Балаклійської районної державної адміністрації Карабанов Віталій Юрійович. На робочій зустрічі я йому першочергово озвучила найболючіше і найголовне питання для нашої громади – це те, що у нас знизився рівень ґрунтових вод і в нас відсутня вода. Попросила його звернути увагу на це питання і не відкладати його. Звернула його увагу на те, що у нас будуть проблеми незабаром із водою в школі і в дитячому садку, тому що водозабір вівся з колодязя, в якому були ґрунтові води, скважини не було. І коли ми зайшли з ним під час робочої зустрічі у школу, нашу Веселівську, то для мене стало дивно, чому директор школи наголошує не на тому, щоб якось передбачити ситуації і вже треба працювати в цьому напрямку, а наголошує на тому, що їй потрібні вхідні двері. Для мене це було незрозумілим. І сталося так, як я казала, у нас різко зникла вода. Я зателефонувала першому заступнику профільному Коваленко Віктору Івановичу, повідомила його про те, що в нас сталася така біда, про яку я попереджувала і просила допомоги. Школа знаходиться на балансі Балаклійської районної державної адміністрації. Не дивлячись на те, що школа та садочок не на балансі сільської ради, кошти все ж таки виділяють з її бюджету. Крім того, відновлення йде і в інших напрямках, говорить Наталя Остапчук. Проте ми звикли сумніватися та перевіряти і вирішили проїхатися селами та запитати про це у людей. Оббили оце, чим могли, як на грошей не було ніяк. Церква у Слабунівці. В невеличкій хатці ремонт люди робили своїми руками, допомагали всім. Пісок привозили нам, пісок. Цемент давали. І ми ото могли, що мали. А тут раніше була школа. Після того, як дітей стало небагато у селі, будівлю хотіли зруйнувати. Сільська голова наполягла на збереженні споруди. День села, тут дітки репетируються, передіваються, виступають. Вони от реставрували це здання, вікна тут збері, мерсецький допомагав. Дивіться, яка чистота везде, обілено. Їдемо у село Теплянка. Тут, у фельдшерсько-акушерському пункті, де обслуговують більше 200 людей, тільки планують зробити ремонт. Умови в нас, звісно, бажають лучшого, але, уви, ми ждемо. Ми сподіваємося, що нам пообіцяли, що в нас буде ремонт. А в селі Крючки фельдшерсько-акушерський пункт відновлений. Раніше тут опалювали дровами. І медики згадують, виглядали як кочегари. Було, дуже погано було. Приміщення старе, без ремонту, пічне опалення. Криші не було, все протикало. З приходом нового голови на той час, Наталії Вікторовни Остапчук, звернулися до неї. І це все благодаря їй, її ентузіазму, її цілеустрібльодості. Оце у нас усе є. В селі Нурове Веселівської сільської ради також чекають на покращення. Оцю кімнату, вікна поміняти, може, там на пластикові, якщо в нас хватить коштів. Я надіюсь, в нас хватить коштів. І тут нашу кімнату, цю, де ми зустрічаємо наших жителів. Наступний об'єкт також медичний, але побудований майже з нуля. Фельдшерсько-акушерський пункт в селі Новоселівка. Скрізь нас привітно зустрічали, поки ми не доїхали до села Веселе. Нас не пустили в амбулаторію сімейної медицини. Перед нами зачинили двері. Не на камеру місцеві сказали – вказівка районної адміністрації. За час, поки ми їздили по селах, знімали стан об'єктів, в Балаклії про це дізналися і вирішили на останній точці показати, хто в хаті господар. Знімальна група переживе наявність замку на воротах амбулаторії. Проте, наскільки це законно по відношенню до пацієнтів, які прийшли отримати медичну допомогу, а зіштовхнулися з зачиненими дверима.
Харківський антикорупційний центр опублікував дані свого розслідування, де говориться, що в пільговій схемі перевезень у Мерефіанській територіальній об'єднаній громаді є пряме порушення закону про запобігання корупції. В організації подібної схеми активісти підозрюють мера Мерефи Веніаміна Сітова. Нам вдалося особисто поспілкуватися з головою ОТГ та порівняти його слова з опублікованою декларацією Сітова. Мерефіанська об'єднана територіальна громада налічує офіційно 25 тисяч мешканців, з них більше 9 тисяч пільговиків, які мають право на безкоштовний проїзд. Багато хто щодня їздить до Харкова і назад. Аби не виплачувати компенсацію за їх перевезення комерційним структурам, в місцевій раді вирішили знайти альтернативу і запустити пілотний проект «Соціальний автобус». Ми проводили з громадськістю слухання. Було вирішено закупити послуги регулярні спеціальні перевезення, зробити оптимальний графік руху, щоб мешканці могли їздити не тільки в місті, але і за межами міста. Мы были заказчиками городской совет, мы провели тендерную процедуру, и этот автобус заработал. Самая здесь фишка еще в том, что мы его сделали только для граждан нашей громады. Говорить, компенсація комерційним перевізникам обійшлася б у 16 мільйонів гривень. На фінансування соціального автобусу необхідно витратити близько 3 мільйонів. Перевізники нам написали листа, де кожен написав свої потреби щодо компенсації, яка склала близько 16-500 мільйонів. Тобто, проаналізувавши цей факт, ясно, ми зрозуміли, що наш бюджет громади не потягне такі кошти. В активістів Харківського антикорупційного центру виникла підозра щодо ознак корупції у цій пільговій схемі. Адже підприємство, якому перераховують гроші з місцевого бюджету за перевезення пільговиків, пов'язане із сім'єю мера. Тут немає ніякої корупції, була б корупція, були б уже уголовні діла. За даними розслідувачів, самі автобуси, якими здійснюється перевезення, належать безпосередньо Веніаміну Сітову. Їх він здає в оренду фірмі, що належить сину, і де працює дочка. Вони, в свою чергу, здають їх у суборенду підприємству, яке нібито вже і не афільйоване до Веніаміна Сітова, проте розташовується на земельній ділянці, що належить його дружині. Одне фізичне лице, а іменно мер Сітов, заключає договор на перевозку льготних категорій пасажирів. І орган місцевого самоуправління під його руководством виділяє на це 3 мільйони гривень. А три чоловіка, остальних із його сім'ї, дочь, син і жена, отримують за це гроші. Веніамін Сітов причетність своєї родини до заробітку на проєкті, очолюваної ним ради, спростовує. Сьогодні зв'язувати мене лично з Мерефіанським АТП, или, там, з жіною, з підприємцем, з сином, там, руководителем, ніяк не можливо, тому що сьогодні тут победителем є окремий суб'єкт підприємницької діяльності. Щодо самої ідеї перевезення пільговиків окремими соціальними автобусами, то тут в антикорупціонерів питань не виникає. Але не для всіх ця новація є зручною. 4 рейси в день. Кожні 3 години. Починаємо о 7:30 від селекційної і останній о 18:00 з Харкова. Так був построєний графік з самого початку, не дуже були зручно, що казали на роботу, там запізнюємося, все. Більш направлено на те, щоб люди могли поїхати до Харкова, скупитися, повернутися назад. Перед нами приїжджає комерційна маршрутка. Туди пенсіонерку не пустили. Кажуть, позаду їде соціальна. Зараз сказали, вон слідуюча стоїть льготна. Соціальний автобус є незручним для працюючих пенсіонерів у Харкові. Вони вимушені зранку проситися до комерційних за посвідченнями або платити 20 гривень. Проте водії комерційних на камеру кажуть, що підбирають всіх, хто проситься. Пойміть, ми їдемо утром, люди їдуть на роботу, бабушкам то на базарчик треба, то ще куди-то треба, то в совбез треба. Вот. Люди на роботу їдуть стоя. З роботи, а не тут, як тут, їм теж треба. Ну так совпадає так, а нас немножко розгрузили.
Машини не витримують. В Харківському антикорупційному центрі певні, що проєкт соціальних перевезень у МРФ має бути перевірений на наявність корупційних схем. Зване велике будівництво, яке оголосив президент і яке по факту не зовсім і велике, ризикує стати черговим провалом за команди. Так, наприклад, фізкультурно-оздоровчий комплекс в Дергачах, який побудували ще при минулій владі на 95%, діючий губернатор сьогодні навіть відкрити не в змозі. При цьому охоче називає це проєктом так званого великого будівництва. Що сказати, відсутність професіоналізму і жага влади, а страждають звичайні люди. Це звичайний житловий мікрорайон у Дергачах. В основному тут живе молодь з дітьми. На фізкультурно-оздоровчий комплекс тут чекали більше десятиліття. Роботи з будівництва так званих ФОКів у області розпочала Юлія Світлична за часів свого губернаторства. Кілька років тому на пустирі нарешті почались будівельні роботи. Наприкінці минулого року комплекс вже був майже готовий. І тут зміна керівництва області. На посаду губернатора приходить Олексій Кучер, і роботи на об'єкті майже зупиняються. Трохи пізніше ФОК вносять до програми велике будівництво, і після майже річної заморозки нарешті добудовують. Відкрити обіцяють на День знань. Офіційно, я так думаю, що 1 сентября. Саме 1 вересня у Дергачах чекали на президента Володимира Зеленського. У планах було помпезно відкрити ФОК. Для цього на території висадили квіти, зібрали людей, але він так і не приїхав. А фізкультурно-оздоровчий комплекс відповідно не відкрився. Ми всі його тут чекали, але він не приїхав. Стояли тут і міліції багато було, і людей було, і так ми стояли і не дождалися. Тут же й дорогу зробили, все підготовили, зрозуміло. Так ми нічого не дісталося. До сьогоднішнього дня, кажуть місцеві, ФОП був огороджений парканом. Натомість діти прилеглої школи мають займатися фізкультурою просто на вулиці, у зовсім не пристосованих для цього умовах. Мене хвилює питання з приводу навчання дітей на уроках фізкультури. Саме ось оця територія, де діти приходять після фізкультури. Грязні, брудні, в пилі, вся голова, всі речі. Після фізкультури вони заходять, руки вони не миють. Вчителі обробляють антисептиками, але, вибачте, речі такі приходять, що просто незрозуміло. Я не розумію, чому їх не пускають на територію ФОКа, нового майданчика, де є тренажери. Ось дуже хочеться з'ясувати це питання, коли наші діти будуть займатися в тому оздоровчому комплексі, так як ми теж сплачуємо налоги, і дуже велика сума виділена з держави на велике будівництво. Директор ліцею ситуацію пояснює просто. Погодні умови дозволяють займатися фізкультурою на вулиці. Ми рекомендуємо і проводимо в зв'язку з тим, що ще COVID-19 йде, щоб діти працювали на подвір'ї. Всі умови є, допустимо, поле, допустимо, дорожки і так далі. Значить, якщо тільки буде непогода, можливо, це буде завтра, послезавтра, є домовленість із керівництвом, що в обов'язковому порядку ми працюємо там у комплексі. Чи справді у комплексі не сьогодні-завтра зможуть займатися діти, вирішуємо дізнатись там, але він зачинений. На території один охоронець підрядної компанії і, як виявляється, об'єкт ще взагалі не зданий в експлуатацію. Я представник підрядчика, ми строїли. Ми зробили, а хто приймає, то ще об'єкт не здав. Все, ми його построїли, але не здали. А хто приймати, вони приймуть, відкриють, наберуть персонал, це вже ж. Представники місцевої влади на зустрічі з журналістами приїхати не схотіли, як і пояснювати, які з директором школи можуть бути домовленості, якщо об'єкт ще не введений в експлуатацію та навіть не зданий підрядною організацією. Так, Катерина Івановна в адміністрації, ці питання розкличуть, одні кажуть одне, а другі кажуть інше. Все, Катерина Іванівна, до побачення. Вона сказала, що ми про це питання не піднімали, коли була зустріч Зеленська. Зовсім другі розповідали поняття, що це не відноситься до питань міської ради, що це не територія їхня, це інші займаються. Приїхати вона не може, вона в Харкові знаходиться, а її помічники, вони займаються зараз
наведенням порядка біля річки там чи десь. Новий спортивний комплекс почали будувати у Дергачах паралельно з іншими районами. У підсумку тільки він залишився невідкритий, але з помпезною назвою «Велике будівництво». І поки чиновники перекладають відповідальність один на одного, діти вимушені і далі займатися фізкультурою на голій землі. З вами була програма «Ремарки». Слідкуйте за діяльністю тих, хто наразі вирішує, як нам жити. Не забувайте, що саме завдяки вам вони обіймають свої посади. А ми вам цьому допоможемо. Бережіть себе і до наступного тижня.